До цього часу ми починаємо із термінової інформації, яка надходить зі столиці, адже сьогодні, у понеділок, 29 травня, близько 11:10 пролунала повітряна тривога на Київщині, а через деякий час телеграм-канали повідомили про вибухи у столиці. Ну і, власне, Київська обласна військова адміністрація вже прокоментувала ситуацію. Зацитую повідомлення, яке вони розмістили у своїх соцмережах. Київщина, ракетна атака. Сили протиповітряної оборони вже працюють. Не знімайте роботу протиповітряної оборони та не викладайте до мереж. Не ігноруйте повітряної тривоги, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укриттях або дотримуйтеся правила двох стін. Ну, власне, не перша тривога за сьогодні для низки регіонів. Якщо будемо говорити станом на зараз, то сигнали повітряної тривоги лунають на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, у Донецькій, Луганській областях, на Дніпропетровщині і також на Запоріжщині. Якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, краще дотримуватися правил, яке дає військово-політичне керівництво для того, аби вберегти своє життя. Додам також, що 28 травня, тобто напередодні, під прицілом російських загарбників були 15 областей України, такими є дані від обласних військових адміністрацій. Якщо говоримо про ситуацію в регіонах станом на цей ранок, то перш за все поговоримо про Київщину. Вночі ворог атакував область безпілотниками та ракетами, працювала протиповітряна оборона. Постраждалі, на щастя, відсутні, однак внаслідок падіння уламків є пошкодження декількох приватних будинків та інших споруд. Пошкодження незначні, але в одному з будинків була невелика пожежа. Її вже ліквідували. Уламками пошкоджено одну квартиру у багатоповерховому будинку, вибите скло та конструкція балкону. Крім цього, в одному з навчальних закладів вибиті вікна у гуртожитку та навчальному приміщенні. Інформацію ще уточнюють, але оперативні групи на місцях продовжують свою роботу. Львівщина, там теж було неспокійно цієї доби. Сили протиповітряної оборони вночі на території Золочівського району збили одну крилату ракету. Внаслідок падіння уламків згоріла господарська будівля та трактор. Постраждалих, на щастя, немає. На місці падіння уламків виникла вирва. Ну і Хмельниччина, вночі російські війська вдарили по тамтешніх об'єктах. Один із них військовий. На даний момент тривають роботи із локалізації пожеж на складах паливно-мастильних матеріалів і зберігання бойових матеріальних цінностей, виведено з ладу 5 літальних апаратів. Розпочато відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги, дані щодо постраждалих уточнюються. Ну і, власне, знову ж таки, нагадування про те, що не варто фотографувати ані руйнування, так, ані цілі, які обирали собі російські терористи, так. І в жодному випадку не варто викладати це до соцмереж. Ну і знову ж таки, мер Києва Віталій Кличко підтвердив вибухи у місті. Говорить про те, що йдеться про центральні райони. Людей закликають залишатися в укриття, знову ж таки, не повідомляти про роботу протиповітряної оборони, але вірити у неї і намагатися зберегти собі життя. Ми ж до цієї години, допоки ви з укриттів нас дивитеся, поговоримо також про російського ворога і про їхні цинічні плани. З нами уже на зв'язку політолог і військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов. Пане Кириле, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Вітаю, радий вас бачити і чути. Маємо зараз повітряну тривогу у низці регіонів України. Нагадаємо ще раз глядачам перебувати в укриттях. А ми ж до того часу поговоримо також про кокії та хлопки, які на Росії відбуваються. Почастішали у них останнім часом вибухи. Йдеться не лише про тимчасово окуповані території, так, а й про загалом територію Російської Федерації. Як гадаєте, який це вплив має на ворога? Перш за все у тому моральному сенсі, так? Вони ж то думали, що Росія недоторкана, велика страна. А по-друге, як воно впливає от на їхні військові та політичні спроможності і всередині Росії, і от у війні проти України? Такі речі, як бавовна на Росії, підрив Київського мосту, про це розповідав вже очільник СБУ генерал Малюк, підрив Київського мосту, інші операції СБУ, як то аеродром у Мачуличах, аеродром Енгельс, атака дронами кораблів у Севастопольської бухті. Окремо кажемо про рейд на Білгородщину російських повстанців. Це все деморалізує противника. Це все їм
демонструє реальність, як вона є. До того війна була цікава. Вибачте за цинізм, взяв увечері пляшанку пива та дивишся, як крошить укропів, а потім сідаєш за комп писати про це у соцмережі. А тут ось війна з телевізора крокує прямо до тебе в хату. І ось вона поруч. І це, звісно, зовсім все міняє, тому що війна у телебаченні – це одно, а війна, коли вона до тебе приходить додому – це інше. І росіяни вже не так вже і бажають імперської величі цієї. Вони хочуть, щоб їх не чіпали.